А после ділили в нас в ті, як то старі времена, старинні времена. Вже ж до Польщі вже батько мого було другий, так сказати. А що про Поліссі дядько Лукаш розказував. Читав вже мені відео. Як зараз були ми з Іменовичем, зараз от там значить, ходили. Навіть я до того дядька Лукаша заходив, перехрестився. Значить, як ділили тих, як ділили руських усіх. Руські то руські, але вони не однакові. Ну, саме інтересне те, що себе ніяк не називали. Наші руські, наші люди. Названня якого не було. Ну, значить, ету Білорусію звали, назвали Хацюни. Хацюни. Хоча якої ходіть, ходіть, робіть, сьотка, там, дядько, так. Звали Хацюни. Полісся було. У нас не було Полісся, звісно, дорогі, це не входив у Полісся, аж за Горині. До гетої сторони не Полісся, до Горині, а вже за Горинню Полісся. Я починав робити в цьому, Сторінському районі. І перше діло, я, значить, і те саме. Хозяйки навіть ввечері запитав, чи є тут у вас Полісся? Каже, є воно за Горині. От так, Полісся, там вони в старі ті времена, лісосплавом займалися люди. Це кажен, по-моєму, мужик определенну часть року, що йшли справляти ліс по Дніпровському каналу, там ще десь. От. І вони добре знали місцевості, де той Полісся кінчається. Там воно ще десь було тут на Волині, тут север до лісу много. От там. А тут Полісся не було. Я пам'ятаю, став заказати там Полісся. Ти в Полісся попадеш, сказали. Щоб мене в Сторінський район, ти в Полісся попадеш. Я кажу, то в нас же Полісся, то прежде Полісся, то значить. В нас то не Полісся, а Полісся, а по-друге, то поляки стали називати Полісся. В нас не було Полісся. От так, що тут немножко вже приубавить поліський патріотизм. Ой, тут тільки тут Полісся, то його не було в Полісся. Ну, така віч. Значить, було, Полісся було там за Горині. Це Хочини. Волинці були такі, така група. Це часть руська. От. Україна була там за Волиння і за Поліссям. Там, де хати біли, де кажуть оце, де гето, а це кажуть. Ще там, там була Україна. А волинці де починались? Волинці де починались. Я не розказував, де волинці починались. Там потім Радостова чи як? Ні, ну, Радостова, але в ваших селі. Як там то границі, хто я знаю. Чи вже те Драгіченщина? Широкі. Ні, то не одно селе того. Тобто, волинці були то. Я називали волинці все, а де вони потім дивувались, були в Ратостові, наприклад. Ох, як же так? Є Волинська попросилася наша на Волині родить хліб, як на Волині. Пішов десь далеко, пішов на Волині. І таке представлення розпливчате. Дивували, що Радостов входить в Волинську область, а там який там хліб на Волині, там було там. Куди ж то? Так що такої було розпливчено, де починається Волині. Так, російці, руські теж так, але російці вони, значить. От, а знову так, унічжиті називали як? Козаками. Козаки-то їх не відділяли тоді донських від українських, не відділяли. То було щось таке, далековате. Ну, що я прочитав? А, ще ж от що. Австрійці. Австрійці. От бувало, моя баба розказує, от там ми були, значить, робили в біженцях там що-небудь, де можна заробити, як корабля, то робили. І там робили разом з австрійцями. От сиділи, там австрієць той сказав, а я тому так сказав, а вони вміли на гармошках, вони пісні співали, вчили нас, ми вчили своїх, свої пісні співати. Після, наприклад, вони того, вони те саме. Научили їх пісні свої танці, научили. Так, виходить, бесіда. Ну, вчили, як все нормально робили. Разом збиралися і беседували. І співали, і танцювали. Разом. Після мене ж така, я подумав, я на австрійці, як, на яким язику поговорити? По-німецьку? Так же? Так? Ну, от так. Як у типу не було, я кажу, вони ж по-німецьку говорять.
А цей баба, що ти дурний, чи ти здурів, як це так? Я ж була з ними, робимо не по-нашому говорити. Почіть по-нашому. Ми з австрійцями читали, то, але чому? А чому так то є? Отак, де такої було дивіться. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, тисніть дзвіночок і не забувайте поділитися з друзями посиланням на відео.